Рівень захворюваності на кір в Україні вже другий тиждень зменшується, звітують у МОЗі. Втім, у ЗМІ періодично повідомляють про чергову смерть від ускладнень цієї недуги. Так, минулого тижня на Хмельниччині померло немовля 25 днів від народження. Загалом цього року зафіксовано 10 смертей від кору. Серед жертв хвороби – 3 дитини. У Мінохорони здоров'я вкотре наголошують, що єдиний спосіб берегтися від неї – це вакцинування. Але не всі згодні з такою думкою. У Луцьку батьки школярів вийшли на антивакцинний мітинг. Вимагали допустити їхніх дітей без щеплень до уроків. Мовляв, це порушення права на освіту та свободу вибору. Але в чиновників інші аргументи. З обома таборами поспілкувалася Сніжанна Сидорук. Проти дискримінації дітей. Здорові діти – не загроза. Син Надії – учень 3 класу, майже 2 тижні вдома. До школи не пускають, бо немає щеплення. Нещеплених дітей повністю, або які не мають окремих планових щеплень, відсторонили від навчання. Причому відсторонили в усній формі, позиціонуючи це тим, що наші нещеплені діти несуть загрозу для інших дітей. На доказ того, що й без щеплень діти здорові, інша учасниця акції показує медкарту свого сина. Вона майже порожня. Жінка каже, вакцинам не довіряє. І оце вся карточка його. Тобто, як ми ви бачили, останній огляд нас цього року, що він здоровий, що він повністю може відвідувати школу. Батьки запевняють, вони не проти щеплень, а проти дискримінації. Підготували звернення, під яким уже більш ніж півсотні підписів. Вимагаємо скасувати розпорядження незаконне, протиправне і відверто дискримінаційне. Та чиновники з вимогами батьків не погоджуються. Ми не забираємо право на освіту, ми забезпечуємо право на освіту тільки іншими формами. Право тих батьків, які не хочуть принципово щеплювати дітей, які не мають медичних протипоказів, закінчується там, де починається право тих батьків, які щепили своїх дітей і хочуть, щоб їхні діти навчалися в безпечному середовищі. Освітян підтримують і медики. Вперше в цьому році захворюваність на кір в області стабілізується. І є тенденція до зниження захворюваності. Буквально за останню добу 1 числа всього лише 6 випадків захворювань в області. Я рахую, що це пов'язано з тим, що все-таки дуже активно в області проводилася вакцинація дітей. Медики закликають щеплювати дітей і надалі. Батьки ж просять робити це без примусу. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, готові захищати право на освіту і здоров'я в судах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк.